Я не шкодую ні секунди. Я народився в Америці, я знаю цю країну. Мій тато є справжній американець, чи як кажуть, генетичний такий, європейський коріння, real American. Але навіть він приїхав до мене гості і каже: Юрко, я тебе розумію. Багато американців би хотіли це зробити, але вони не можуть. Юрко Фединський, кобзацький табір. Тверді кол не совершені, кол судне блахи твої з'ю тихі, кол суд плачевні радості і сміхи, радості і сміхи. Кол неспокойні твої честь богатство, вітер димніч тоже все непостоянство. Світець тут в один час в другий углядає, нес на престолі завтра не спадає, завтра не спадає. Що нам богатство, а ще смерть царствує, ін собі рає, інже наслідствує. Що нам за польза от честі биває, єгда смерть рані весьма презирає, весьма презирає. Бо мисль бідним да буде, як суддія в той день страшний прибуде. Спросять нас бідних там скорі от віта, пощо теряли всує наші літа, всує наші літа. Спросять нас бідних там скорі от віта, пощо теряли всує наші літа, всує наші літа. Мире лукаві, скорбі сполнені, кольці не тверді, коль не совершені. Пан Юрій прожив в Америці багато років, а зараз він повернувся із небагатьох людей, повернувся на Україну і живе в українському селі. Як на... Мені дуже добре, що ви знали. Тут важко, але тут абсолютно можна мати повні цінність життя, не менше цінність, ніж наші європейські брати або позаморський край. Не повірите, що ви читаєте. Більше ніж половина, що читаєте газети і бачите телевізор. Тут я переслався до Кричківське село, у нас є своя земля, свої овочі, свій вода, свої хати такі, саманка. Я не шкодую ні секунди. Я народився в Америці, я знаю цю країну. Мій тато є справжній американець, чи як кажуть, генетичний такий, європейський коріння, real American. Але навіть він приїхав до мене гості і каже: Юрко, я тебе розумію. Але щоб він сказав до мене, щоб я розумів, що він розуміє, що багато американців би хотіли це зробити, але вони не можуть. Вони не мають самопевність, щоб просто прощати за все, що телевізор каже, ви мусите мати все багатство і комфорт. Що тут теж може комфорт і може і багатство, якщо ви добре працюєте, а не чекаєте на Янукович і на всякі там державники, і не тільки Янукович. Держава, вибачайте мене, створи незалежні, держава, сім'я,
села, і якщо ми всі так робимо, тоді що там держава? Ми будемо незалежні... Не залежати від держави. Так, так.